я почала сьогоднішню прес-конференцію з того, що так розпоряджатися патріотами – це просто злочин. Кількість людей, яка там загинула, наших хлопців, наших патріотів, і я не буду зараз давати оцінку. Я все це класифікую просто як військовий злочин, там деякі моменти, те, що я знаю. І я навіть слово «корупція» – це вже все, ми вже забули, це вже зам'яко. От військовий злочин, тому що пояснити таку кількість загибель для себе я особисто поки що не можу. Я зацікавлена в тому, щоб ці хлопці були якомога все захищені. Хто нас піде захищати з тобою? Хто? Вони пішли. І вони все, і їх вже оцих вже немає. А це були ті, які були мені хлопці, оці не розказували, вони ідейні були. Вони, каже, не боялися, вони, каже, страх десь в кишеню заховали. Я собі не можу простити, що я прибігла вже після, а не до. Отак от я себе вбиваю, що так я теж проспала. А скільки там ще чоловік залишилося? 680, так? Я у полоні. Да, десь так. Так, приблизно. Ми а так є, не говорять, але так, як по розмовах. Є якісь плани, плани ще найближчим часом? Коли це буде? Чи побачу. Це все, це така, такі нюанси. Якщо, ви думаєте, всі так зацікавлені, що ми зараз отак враз, і в Україні все добре сталося. Ну, я вам, я навіть не знаю, з якого боку, що може якась людина. І от зараз я буду бачити, хто є хто. От особисто я. Якщо ти мені будеш вірити, значить ти через мене будеш знати, хто є хто. От і все. Дякую. Є ж якісь люди, які не уявляють себе без війни. Є ці люди. Ми точно знаємо, що не з нашої сторони, і ми пробуємо зрозуміти, що це і не з тої сторони. Розумієте, ми маємо зрозуміти, що там не просто любителі просто повоювати. От є люди, які не уявляють себе без війни. От є війна і все, їм хорошо. Вони будуть розбуркувати, ну, все. Я їм там точно як тж, кістка в горлі. Прийшла сказати, давайте не будемо стріляти, розберемося, хто є хто. Розберемося взагалі, що відбувається. Для війни це все. Те, що я роблю, для війни це погибель. Тому мені дуже важко. Дякую вам велике.